своїм опонентам з Кам'янського. Ну, у нас четверта чверть. Миколаїв, Київбаскет, 65. Сем Деніел дає її перехоплення у миколаївців в цій ситуації. Уокер. Ще одна дальня спроба. І декілька... Проти двох і зберіг м'яча для своєї команди. Деніел. Сем Деніел у неймовірному проході. Ще два очі. Реалізовувати. Ой, втома. Блокшот. Така передача елегантна. І Ульвідас не пустив Сем Деніел. Робить різницю, звичайно. Келісон і блокшот від Деніел. Таці. Безлюка активно зустрічає. Деніел виходить віч навіч із кошиком. І дуже спокійно. Ну і володіння м'ячем у миколаївців зараз. Деніел. Дальня спроба. Деніел! І починають вони активно підтримувати корабелів. Деніел. Вільна спроба. Деніел. На паркет на останні 15 секунд. Перший пройшла з перевагою у 7 балів. 20 на 13. Сем Деніел. Дальня спроба. Три очки від Сема Деніела, який... Принаймні. Ще атака. Реалізовувати!